До проведення четвертої хвилі мобілізації підійшли відповідальніше, з урахуванням досвіду минулих, аби уникнути попередніх прорахунків та помилок. Нині велику увагу приділяють насамперед військовому вишколу та бойовому злагодженню призовників. Хочу вас запевнити, що весь особовий склад іде тільки в навчальні центри, і поки він не пройде підготовку, поки він не буде перевірений комісіями, і комісія не оприділить, що він готовий до виконання завдань за призначенням, на виконання завдань за призначенням цей особовий склад не піде. Нині вже призвано до лав Збройних сил близько тисячі жителів краю, з яких 160 – добровольці. Планувалося ж мобілізувати вдвічі більше. Сергій Присяжнюк запевняє, порівняно з минулими хвилями мобілізації, цього разу військовослужбовці повністю забезпечені усім необхідним. На 100% бронежилетами, касками, майном Збройні сили України забезпечені. І поки особовий склад не буде забезпечений в навчальних центрах бронежилетами, значить вони не підуть в зону АТО. Також хочу вам акцентувати, що не так багато людей із Хмельницької області іменно виконують завдання в зоні АТО. Це не значить, якщо вони призвані по мобілізації, то вони виконують завдання в зоні АТО. Нагадаю, основна мета четвертої хвилі мобілізації – ротація та зменшення психічного навантаження військовослужбовців, які вже тривалий час виконують завдання в зоні АТО.